Жоква, заступник керівника Офісу президента, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий день! Пане Ігорю, ну от, власне, що ми зараз бачимо? Була підірвана дамба Каховська. Де реакція світу? Зараз, як нам розказав мій колега Андрій Анастасов, йде евакуація із затоплених районів Херсона. Росіяни другий день продовжують обстрілювати населення і от тих волонтерів, які рятують людей. Знову, де реакція світу? Як взагалі от, оцінюєте на сьогодні реакцію і міжнародних організацій, і реакцію світових лідерів на те, що відбувається? Ну, дивіться, якщо говорити про реакцію світу в перші дні трагедії, політичну реакцію, засудження Російської Федерації як винуватця цього теракту, або надання чітких причин, то ця реакція була. Ми можемо сказати, що і на рівні глав держав і урядів понад 30 держав відреагувало, і на рівні парламентів, міністерств закордонних справ, інших відомств. Тому реакція засудження, вона була в перші дні. Вона деякі звернення продовжують надходити і зараз, але дійсно ви праві, що дуже важливо на сьогодні вже приступати, допомагати Україні в рятувальних роботах, які, на жаль, в перші години і в перший день Україна була змушена робити сама. Але на сьогоднішній день я можу сказати, що стосується двосторонньої реакції держав, то є відповідна підтримка з боку наших найближчих партнерів, перш за все, це держави-члени Європейського Союзу. Десь половина держав-членів Європейського Союзу вже сьогодні надала конкретне обладнання. Це стосується і човнів, і відповідних помп, і того, що гостро потребували люди в перші години, це вода, якісь лікарські засоби. Є відповідні координаційні механізми з боку ЄС, з боку НАТО, тому можна говорити, що на двосторонньому рівні реакція і допомога, що важливо, є. Але це, на жаль, не стосується чи не стосувалося міжнародних інституцій, які повинні були бути в перші години, якщо не хвилини, трагедії на місці. Маю на увазі Червоний Хрест, маю на увазі відповідні інституції системи ООН, управління гуманітарного захисту, воно працює, воно для цього і покликано. Особливо потрібна була їх присутність і досі потрібна на окупованих територіях Херсонщини. От там, де, на жаль, не можуть допомогти ні наші рятувальні служби, не можуть пройти волонтери, на жаль, в тій кількості, в якій вони знаходяться на нашій території. І тут буквально з перших днів ми закликали світове співтовариство, а саме ці інституції, долучитися. Лише, наскільки я розумію, за вчорашній день Червоний Хрест, система ООН почали підключатися до контрольованої Україною частини території Херсонщини. Що стосується окупованої частини, за нашу інформацію, яка зрозумілим чином вона приховується окупаційними владами, досі належної допомоги з боку міжнародних інституцій людям не дано. Та окупаційна влада, наскільки я розумію, не дуже активно або зовсім не активно здійснює відповідну евакуацію. Тому така ситуація на сьогодні. Президент України в своїх двосторонніх контактах постійно піднімає це питання. Сьогодні під час зустрічі з прем'єр-міністром Канади докладно йшлося про те, що потрібно від Канади вже сьогодні і на майбутнє, адже дамбу потрібно буде відбудувати, коли ми звільнимо цю територію. Тому говорили також і про це, і будемо говорити надалі з нашими партнерами. А чому реакція от тих організацій, які покликані власне реагувати на такі виклики і на такі трагедії, чому от власне реакція цих організацій така стримана? Ну, на жаль, це не перша така стримана реакція. Пам'ятаєте, як ми просили в перші дні і місяці війни ООН, Міжнародний Червоний Хрест допомагати нам з гуманітарними коридорами, коли потрібно було вивозити людей з напівокупованих міст. Пам'ятаєте історію з Маріуполем. Потім пам'ятаєте, як ми просили відповідні міжнародні місії відвідати окупаційний, концентраційний табір Волинівці, де Росія отримувала наших військовополонених. Тобто це вже, на жаль, не нове. Які причини? Очевидно, краще запитати в керівництво цих організацій. На мою думку, десь це якась бюрократична інерція, а десь, на жаль, ми маємо це констатувати, можливо, все-таки побоюються якоїсь реакції, тільки не зрозуміло якої, агресора. Тому маємо те, що маємо. На жаль, ви знаєте, що президент доволі часто і доволі відверто висловлюється про діяльність, зокрема, Організації Об'єднаних Націй. Ну, замість того, щоб проводити конференції, семінарі, круглі столи, чи вітати усе світове співтовариство з Днем російської мови в той день, коли сталася трагедія, очевидно, треба було діяти.
А який от вплив має російська пропаганда у цьому випадку? І чому деякі західні ЗМІ неадекватно висвітлювали ситуацію з Каховською ГЕС? Ви знаєте, хороше запитання. Я теж аналізував реакцію західних медіа. Цікаво було в перші дні подивитися, наскільки зважено вони коментували події, наскільки вони брали коментарі української сторони. Мені також довелося коментувати на певних західних ЗМІ, які, ви знаєте, нібито ми завжди вважали, що відносяються такими високими стандартами, які мають бути неупередженими. Але, бачите, якийсь такий наратив, який, на жаль, не в перший раз виявляється у цих західних медіа. І найм'якше, що доводиться чути про те, що дві сторони обвинувачують одна одну. І, на жаль, навіть тої об'єктивної інформації, яка з'являється вже, тих доказів, які з'являються, наприклад, в Україні, я говорю і про перехоплення кіберпереміщених з боку Служби безпеки України, вони не знаходять чомусь належне висвітлення в західних медіа. Не в усіх, тому що хочеться сказати, що, на щастя, більшість медіа намагаються давати об'єктивну оцінку того, що сталося, і слухають те, про що говорить українська сторона. Тому, на жаль, не знаю, можливо, хтось називає вільною журналістикою, але мені здається, вона далека від професіоналізму в такому випадку. Ви вже зазначили, що європейські країни почали допомагати нам справлятися з цією бідою. І от, власне, Джо Байден одразу після того, як трапилася ця трагедія, заявив про готовність США допомагати нам у подоланні наслідків цього теракту. А які реальні кроки вже зроблені? Є і була, і є, і продовжується дуже швидка реакція з боку Сполучених Штатів Америки. На щастя, в них така інституція є, як USAID, яка дуже швидко відреагувала, маючи відповідний бюджет, власне, на гуманітарну допомогу Україні. Вони надають її протягом усього часу війни, починається з 2014 року, і також під час відкритої агресії з 2022 року. Тому конкретні оті потреби, першочергові, про які я говорив, медикаменти, питна вода, а також те обладнання, яке потрібно надавати для відкачування води, вони надавали. Можливо, воно не завжди, скажімо так, помітно, але воно дійсно дієво і ефективно. Це вкладається в ту рамку політичної, загальнополітичної підтримки, яку Сполучені Штати надають Україні протягом усієї війни. Ми вже поговорили з вами про те, що ті організації міжнародні, які б мали реагувати, вони не відреагували. А от які все-таки організації пішли на зустріч, пішли на допомогу нам? Я хочу позитивно відзначити реакцію Європейського Союзу. Європейський Союз має відповідний так званий механізм цивільного захисту, куди входять держави-члени Європейського Союзу, а в Україні діє відповідний координаційний механізм. Тобто ці люди, які на місцях покликані забезпечувати присутність Європейського Союзу і допомогу. За моєю інформацією, вже 11 країн Європейського Союзу виділили конкретні або фінансові внески, або конкретну допомогу матеріальну, мається на увазі оце обладнання, яке потрібно. І якраз те, що я чув від нашого штабу на чолі з міністром внутрішніх справ, який з першого дня був там і координував допомогу, коли ми запитували його, то хто є на місці з іноземних представників, якраз перше, що було названо, це координаційний механізм цивільного захисту Європейського Союзу. І дуже швидко відреагувала Європейська комісія, президент, пані президент Урсула фон дер Ляйн, профільні європейські комісари. Знаю, що в перший же день наші профільні міністри мали відповідні розмови зі своїми візові в Європейській комісії. І на сьогодні, якщо ви запитуєте, хто найкраще впорався дійсно з допомогою Україні, то хочу відзначити саме оці механізми Європейського Союзу. Це дуже важливо, в тому числі в контексті нашого руху до членства в ЄС, в контексті нашого відкриття майбутніх переговорів про членство. Ось це дійсно та допомога, яка є вчасна, корисна і дуже швидка. І ще маю одне до вас питання, будь ласка, коротко. Які прогнози взагалі можуть бути стосовно цієї катастрофи? Ви знаєте, якщо ви говорите про економічні, екологічні прогнози чи наслідки, те, що миттєві наслідки, ми всі з вами, на жаль, бачимо ці жахливі картини. А от що стосується економіки і як це все відбудовувати, точну оцінку зможемо дати через декілька днів, коли, власне, відійде вода з тих затоплених територій. Вже зараз ви чули, лунають оцінки щодо того, скільки потрібно буде
обсяги фінансування і часу на відбудову дамби. Знову ж таки, ще раз наголошую, сьогодні з паном прем'єр-міністром Трюдо говорили, яким чином Канада може допомогти Україні реконструкції. Канада, ви знаєте, є одним з лідерів у світі по гідроакумулюючим потужностям, по гідроакумулюючій енергетиці, зеленій енергетиці. Ми говорили сьогодні предметно, на жаль, не можу розкрити всіх деталей, але наші фахівці вже буквально сьогоднішнього дня почнуть працювати. Але дійсно тут далекосяжні наслідки від аграрної сфери. Ви розумієте, наскільки важко тепер буде отримати ті врожаї, які ви навіть отримали в рік війни в минулий. Це наслідки для нашої ядерної галузі, вже всі говорили про Запорізьку атомну електростанцію. Це наслідки для нашої флори і фауни, для наших лісів, які також будуть затоплені. І ось тут, знову ж таки, важлива роль світового співтовариства, ті частину коштів, які вони передбачували на відбудову України, буквально зараз же доведеться спрямовувати на відновлення затоплених територій півдня України. Дякую вам дуже, пане Ігорі, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента.